У третій міській лікарні Черкас відкрили нове відділення екстреної медичної допомоги. Тут зробили капітальний ремонт та облаштували прилеглу територію. Придбали устаткування, меблі, інвентар. Крім цього, встановлено ангіограф, рентгенівську систему і дефібрилятор. Юлія Дзюбло продовжить. За рахунок коштів субвенції з державного бюджету та коштів місцевого бюджету на реконструкцію приймального відділення витрачено майже 28,5 мільйонів гривень. Зі слів директора Черкаської міської лікарні швидкої медичної допомоги Олександра Федорука, заклад приймає найбільше пацієнтів, тому добудова відділення екстренки була необхідною. Попереднє наше приймальне відділення не мало всіх площі достатні для того, щоб розмістити все необхідне обладнання і всі функціонуючі приміщення зробити. Тому було прийнято рішення, що в першу чергу треба зробити прибудову на ті приміщення, яких не вистачає. Ремонтні роботи в оглядових кімнатах і також ремонтні роботи в приміщенні комп'ютерного томографа. До речі, які ми теж отримували з державного бюджету по програмі президента. Любов Шпак, депутатка Верховної Ради по 194 округу, каже, для неї добудова та реконструкція приймального відділення було пріоритетом у роботі. Саме лікарня екстреної медичної допомоги знаходиться в моєму окрузі, і саме нею я весь цей час заопікуюсь. Десь тим літом, я пам'ятаю, що тут будівництво починали ми, там розглядали різні питання, а зараз ми вже бачимо побудоване приймальне відділення екстреної медичної допомоги. Звичайно, задоволені результатом на сьогодні, але маємо великі амбітні плани на майбутнє. На заході присутній і міський голова Анатолій Бондаренко. Розповідає, задоволений результатом, але розслаблятися поки що рано. Що фактично етапи будівництва вони не завершені, і можна сказати, що проглядається така співпраця Черкаської міської ради і держави якраз у вигляді будівництва цього об'єкту. Ми надіємося, що і надалі буде співпраця, і надалі у нас великі плани щодо модернізації цієї лікарні, щодо закупівлі новітнього обладнання, щодо реконструкції всіх приймальних, не тільки приймальних, а всіх відділень, які є у цій лікарні. Добудова та нове обладнання в екстренці – це лише перша черга будівництва. До кінця року тут мають повністю реконструювати все приймальне відділення, оновити кабінети та коридори. На сьогоднішній день я побачив надсучасний КТ-апарат, який дійсно відповідає всім останнім викликам технологій, часу. І це є приємно, тому що в першу чергу обладнання з людьми можуть сьогодні допомогти, не стіни. Те, що сьогодні друга черга не готова, це є результат, ну скажімо так, певних бюрократичних механізмів, проєктних робіт. Відверто кажучи, як на мене, то потрібно було робити все однією чергою, але з якихось певних причин вона була розбита на два. Маємо те, що маємо, як то кажуть, нам тепер доводити це до завершення. Будемо доводити. Ну, у нас немає іншого вибору, приймальне відділення має бути повністю завершене, це 100%. Пані Антоніна працює в відділенні екстреної медичної допомоги більше 20 років. Каже, за весь час це перше серйозне оновлення. Задоволені тим, що є, але сподіваються, що до кінця року таки повністю реконструюють відділення. Оновилося дуже багато, дуже багато. Це ж тут у нас була територія абрикосок. От. Построїли все. Нам тепер хорошо. І для пацієнтів хорошо, для відвідувачів, що лікар прийде, телевізор стоїть великий. От. Там палати. Ну, обновилося, і я думаю, що люди будуть задоволені. Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу Ільдана.